перехопили. Перші бобіння наші. Які не бобіння працювали. Мені найбільше сподобалося, як Антоненка представляла, як Наталка, так бобіння вони не були. Стрічки, коли ще наклеювали, коли ще розумієш, як комп'ютерів. А та штука, на якій склеювали, зветься мес. Мес, правильно? А це саме мес. А та штука, на якій... А дивіться, які тепер у нас гарні дівчата працюють. Не було б дівчат, якби не було б його. Ні, у нас були студії. А, ферма була. Для монтажу на ліриках працювали. Ліріки. Лірика. Лірик, лірик. Білі олівці такі мені. Уявляй собі, покойний Іван Рибалка сидить, чистить матеріал, записував. Він дуже погано записувався. І багато вирізав меки, беки свої. І тут його к телефону, в наушниках.